У 16-річної Христини Гурман Щемеровець дебют на чемпіонаті України. Дівчина в попередньому поєдинку у вазі 54 кілограми боксує в червоному, проводить в рингу 3 раунди і перемагає свою суперницю. Що хороша дівчинка. В майбутньому її теж з нею теж буде все добре. За словами Христини, вона відвідувала секцію боксу тренера Руслана Мельника всього рік і за цей час набула потрібної для виступу на національних змаганнях професійності. Так, це дуже серйозно для мене. І я хочу не підвести тренера і так само показати йому, що я щось можу досягти. Суддя міжнародної категорії з міста Прилуки Чернігівської області Петро Дяченко, який очолює суддівську колегію, розповідає, на чемпіонаті Хмельницькому змагаються 424 юніори та юніорки, юнаки та дівчата 2007-2008 років народження. Дуже велику кількість зібрав. Він є відбірковим для формування збірних і жіночих, і чоловічих для участі в чемпіонатах Європи. Тому він є важливим і таким відповідальним. За його словами, не всі області мають фінансування на виїзди на змагання, тому спортсмени і тренери їдуть за свої гроші чи шукають спонсорів, але не можуть пропустити цей етап та відбір на юніорський чемпіонат Європи, який планується в липні в Румунії. Туди мають відібрати 13 юніорів та 13 юніорок. Харків'янка Юлія Ступакова, кандидатка в майстер спорту, каже, на континентальні змагання здобувають перепустки на національних чемпіонатах, і цей етап неможливо оминути. Я виграла 3 рази чемпіонат України. І один раз в 21-му году я виграла чемпіонат Європи. Боксерка каже, рік живе та тренується в Хмельницькому спортивному ліцеї. По 2 тренування в день. Много є дівчат, много мальчиків, з якими можна тренуватися, рости і повищати свій рівень боксу. Учасники представляють усі 24 області України, каже президент Хмельницької обласної федерації боксу, віце-президент Федерації боксу України Андрій Чумаков. Багато спортсменів і тренерів виїхали за межі своїх областей, де йдуть бойові дії, тренуються тут на Західній Україні. Збірна команда Донецької області 2 місяці назад проходила разом з нами в Хмельницькому навчально-тренувальний збір. Безпосередньо до цього чемпіонату вони готувалися в Вінницькій області. Поєдинки перериває повітряна тривога, спортсмени виходять в укриття, після відбою бої продовжуються. Петро Дяченко каже, в цей час варто втримати психологічну рівновагу. Діти тренуються, хоча по відношенню до той мирного часу, відповідно, що набагато психологічно важче тренерам, важче дітям. Чемпіонат України в Хмельницькому триватиме до 10 квітня. Фінальні бої серед юніорок відбудуться 7 квітня, серед юніорів – 9. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.